ቁጥር 14 ማቴዎስ 19 ቁጥር 14 ኢየሱስም መንግሥተ ሰማይ እንደዚህ ላሉት ስለሆነች ሕፃናትን ተዋቸው፣ ወደ እኔ ይምጡ አትከልክሏቸው አለ። Господь сказав, що не бороніть дітям приходити до мене, тому що і їх є Царство Небесне. ሕፃናትን አትከልክሏቸው ወደ እኔ ይምጡ ኢየሱስ У вашому краї Ефіопії є дуже багато дітей. እና እዚህ ኢትዮጵያ ውስጥ እንዳየሁት ብዙ ሕፃናቶች አሉ። І вони потребують Бога. እግዚአብሔር የሚፈልጉ እግዚአብሔር ያስፈልጋቸዋል። І саме Господь сьогодні вас призвав на те, щоб вам це сказати і вас покликати на служіння. ስለዚህ እግዚአብሔር ዛሬ እዚህ ቦታ ያሰበሰበን ይህንን መልእክት እናንተ ይዛችሁ እንድታገለግሏቸው ነው። У вашому краї, у ваших селах, у ваших церквах є дуже багато молодих, способних людей, які зможуть це робити. በእናንተ ገጠር ውስጥ በምትኖሩበት በእናንተ ከተማ በምትኖሩበት እንደዚህ አይነት ወጣቶች አሉ ሊያገለግሏቸው የሚችሉ ሕፃናት ሊያገለግሏቸው የሚችሉ І Господь хоче їх підняти саме через вас. እግዚአብሔርን በእናንተ በኩል ሊያነሳ የሚችሉ እነዚህ ሕፃናቶች І на вас сьогодні покладається дуже велика задача. ስለዚህ በእናንተ ላይ ትልቅ ኃላፊነት ተጥሎባቸዋል። Прислухайтеся до того, до чого вас призиває Господь. እግዚአብሔር ለምን እንደጠራችሁ በዚህ ሰዓት አስታውሱ። Я чув, що ви навчалися на пасторів, на служителів, і серед вас є пастори. አብዛኞቻችሁ እዚህ ለፓስተርነት የተማራችሁ እንዳላችሁ አውቃለሁ። Для пасторів особливий поклик, тому що на вас покладається дуже велика відповідальність. ይህ መገለጥ ለፓስተሮች በተለይ በጣም አስፈላጊ ነው። ምክንያቱም በእናንተ ላይ ትልቅ ኃላፊነት አለ። Якщо пастор він буде горіти, в нього буде бажання, щоб його село прийшло до Господа в церкву, він буде все робити, щоб молодь не працювала. የሚገርማችሁ ነገር ፓስተር የሚቃጠል ልብ ስላለው እና ጌታ የሚፈልግ ከሆነ እና የሚቃጠል ከሆነ የሚኖርበት አካባቢ ያሉ ሰዎች ሁሉ ወደ ጌታ እንዲመጣ ይፈልጋል። Будучи на Україні, ми ходили по всій Україні, і я бачив різних пасторів. እና ኡክራይን ውስጥ ሰራበት ጊዜ የተለያዩ ፓስተሮች አይቼ ነበር። Дуже багато церков відкрилося для цього служіння. በዚህ አገልግሎት የተነሳ ብዙ ቤተክርስቲያኖች ተከፍተዋል። А деякі церкви і сьогодні позакриті і розуміють, що це не потрібно робити. አንዳንድ ቤተክርስቲያኖች ተዘግተዋል፣ ዘግተዋቸዋል። Тому нехай Господь вам допоможе зрозуміти оцей поклик і відкритися, і дати дітям, батькам оцю поживу, і щоб вони могли пізнати Бога і бути в небі там, де ми хочемо з вами бути. እና እግዚአብሔር ይግለጥላችሁ ለሕፃናት የሚለውን ነገር እንድታስተላለፉና ሕፃናትን እንዲድኑ እነሱም የተነሳ ወላጆቻቸው እንዲመሩ እንድታደርጉ ጌታ ይግለጥላችሁ። Щоб це служіння спрацювало у ваших церквах, потрібно до цього підготовитися. ይህ ፕሮግራም ነገራችሁ ፕሮግራም በእናንተ ቤተክርስቲያን ውስጥ እንዲሰራ ዝግጅት ያስፈልጋል። Перед тим, як піти дітям проповідувати, спочатку потрібно приготувати вашу церкву. ሕፃናትን ሄዶ ከመስበካችሁ በፊት ራሱ ቤተክርስቲያኖች ውስጥ ዝግጁ መሆን አለባቸው። Спочатку потрібно взяти ваших молодих людей і навчити їх, як займатися з дітками. መጀመሪያ በእናንተው ቤተክርስቲያን ውስጥ ያሉት ወጣቶች ልጆችን ማስተማር መቻል አለባቸው። ሕፃናትን እንዴት እንደሚያስተምሩ Як їм розказати оце слово, щоб їм було просто і доступно, і вони відкрилися для Христа. እንዴት የእግዚአብሔር ቃል መማር እንዳለባቸውና ለክርስቶስ እንዴት እንደሚከፈቱ ማስተማር መቻል አለባቸው። Бо якщо ви зробите дитячу євангелізацію в селі, а церква не готова їх прийняти, то ви дарма робите цю роботу. ይገርማችኋል፣ በገጠር ውስጥ የሕፃናት ወንጌል ብትሰብኩና ቤተክርስቲያን የማትቀበል ከሆነ ቤተክርስቲያን ዝግጁ ካልሆነች እነሱ ሕፃናትን ለመቀበል ስራችን ከንቱ ይሆናል። Україні наші церкви, вони були до цього відкриті. በኡክራይን ውስጥ ያሉት ቤተክርስቲያን ለዚህ ነገር የተዘጋጁ ነበሩ። Тому що недільні школи дуже гарно працювали по церквах. ምክንያቱም በሰንደይ ስኩል በየቤተክርስቲያኑ በሰንደይ ስኩል በደንብ ነበር የሚሰሩት። А коли ми робили його в Домінікано, ይህን ፕሮግራም ግን ዶሚኒካን ውስጥ ሪፐብሊክ ዶሚኒካን ውስጥ በካሄድንበት ጊዜ ми підготовили молодих людей. ወጣቶችን አዘጋጅተን Вони навчилися робити дитячі імунізації. የህፃናት ፕሮግራም የህፃናት ካምፕ ከጀመሩ በኋላ І я з братом
братом Петром приїхав туди, і щоб разом з ними провести табір. ከወንድም ጴጥሮስ ጋር አብረን ወደዚያ ወደ ዶሚኒካን ሄድን። Ми хотіли проаналізувати, як воно працює. እንዴት እንደሚሰራ ለማየት ፈለግን። І ми побачили, що після табірного служіння, після евангелізації діти йдуть до Бога, каються. እና ይገርማቸዋል ከዚህ ከህፃናት ካምፕ በኋላ ከዚህ ፕሮግራም በኋላ ህፃናቶች ወደ ጌታ ይመጣሉ። Їхні батьки приходять, каються. የህፃናቱ ወላጆችም ይመጣሉ ወደ ጌታ። А церква не знає, що з ними робити, вона не готова እና приймати. ይገርማቸዋል ቤተክርስቲያን ዝግጁ ስላልነበረች ምን ማድረግ እንዳለባቸው ግራ ገብቷቸው ነበር። Ми призупинили цю роботу і пішли спочатку в церкві, щоб навчити, як займатися з дітками. እና ይህን ፕሮግራም የጀመረውን ፕሮግራም አቁመን ቤተክርስቲያን ውስጥ እንዴት መስራት እንዳለበት ጀመር። Зараз ми з кожної церкви беремо по 2 студента. ስለዚህ ከእያንዳንዱ ቤተክርስቲያን 2 ተማሪዎችን እንወስዳለን። Збираємо приблизно 25 чоловік. ወደ 20 የሚሆኑ ተማሪዎችን እንወስዳለን። Приїжджають вчителі з України і їх навчають, як займатися з дітками. ከኡክራይን መጥተው እነዚህን ተማሪዎችን ያስተምሯቸዋል። І коли в церкві вже запрацювала недільна школа, вчителі вже навчені, ተማሪዎችን ካስተማርናቸው በኋላ ሰንደይ ስኩል ውስጥ ማስተማር ከጀመሩ በኋላ вони вже знають, як з дітками займатися, щоб дітки залишалися в церкві. ህፃናቱን እንዴት መያዝ እንዳለባቸውና እንዴት ቤተክርስቲያን እንዲቀሩ Ми проводимо табір і ካደረጉ направляємо በኋላ їх до церкви. ከዛም በኋላ ይህንን የህፃናትን ካምፕ እንጀምራለን። Те саме нам потрібно зробити у вас. ይህንን ያልኳቸው ነገር ሁሉ እዚሁ ኢትዮጵያ ውስጥ ማድረግ አለበት። Нам потрібно እኛ የሚያስፈልገን навчити ваших людей, щоб вони вміли займатися. መጀመሪያው የሚያስፈልገን የእናንተን ሰዎች የእናንተን ወጣቱ ሰዎች ከህፃናት ጋር እንዴት መስራት እንዳለባቸው ማስተማር አለባቸው። Щоб вони на доступній мові почули про Христа і прийняли його. በሚገባ ቋንቋ ስለ ክርስቶስ ማስተማር እንዲችሉ ማስተማር አለባቸው። Тому що коли вони прийдуть до вас у церкву і буде у вас лунати проповідь, так як ви проповідуєте, ምክንያቱም እነዚህ ህፃናቶች ወደ ቤተክርስቲያን ሲመጡ እናንተ መቀበል መቻል አለባቸው። це діти невіруючі, це не наші діти, які в церкві виростають. እነዚህ ህፃናቶች የምንላቸው ህፃናቶች ከዓለም የመጡ ስለሆኑ ቤተክርስቲያን መያዝ መቻል አለባት። У таборі на евангелізації всі ми гарно проведуть роботу. ህፃናት ካምፕ ውስጥ በደንብ ይሰራሉ። ስለ ህፃናት На доступній мові буде їм викладений урок, і вони зрозуміють. ያስተምሯቸዋል። Но прийде раз чи два в церкву, і вона більше не піде. ከዛም በኋላ ከካምፑ በኋላ ከህፃናት ካምፑ በኋላ ግን ላይመጡ ይችላሉ ወደ ቤተክርስቲያን። ስለዚህ ዋናው ቤተክርስቲያን ውስጥ እንዲቀሩ መስራት አለብን። Тому сьогодні є задача і відповідальність лягає на вас, щоб ви про це подбали. ስለዚህ ጉዳይ ላይ ፕሮግራሙን ካደረግን በኋላ የህፃናትን ካምፕ ካደረግን በኋላ እነዚህ ወደ ጌታ የመጡ ህፃናቶች ቤተክርስቲያን ውስጥ እንዲቀሩ የእናንተ ኃላፊነት ነው። А ми зі своєї сторони будемо все робити, щоб оцей брат Матвій вам допоміг і щоб воно спрацювало у вашому краї. እኛ ደግሞ በተቻለን መጠን በወንድም መክብብ በኩል የሚደረገውን ነገር ሁሉ ለማድረግ እንሞክራለን። І до вас будуть приїжджати вчителі, які будуть вас навчати. እናንተ ጋር አስተማሪዎች ይመጣሉ። Вони навчать, як займатися дітьми у церкві. ከህፃናት ጋር ቤተክርስቲያን ውስጥ ካሉት ህፃናት ጋር እንዴት ማስተማር እንዳለባቸው Вони ያስተምራሉ። навчать, як проводити табір у вашому селі. የህፃናት ካምፕ ውስጥ እንዴት ማስተማር እንዳለባቸው ያስተምራሉ። І ви навчитеся і будете робити цю роботу. ይህን ትምህርት ተምራችሁ ስራውን ትቀጥላላችሁ ማለት ነው። Тому перед вами є дійсно велика відповідальність. እና በእናንተ ትልቅ ኃላፊነት አለ። Ми хотіли, як я вам казав, ми хотіли зробити це раніше, але ви не були готові. Саме сьогодні той час, щоб робити це. ይህንን ጉዳይ ይህንን ፕሮግራም እናደርግ የነበረው ከዚህ በፊት ነበር፣ ግን አልተዘጋጀንም። ዛሬ ግን ጊዜው ነው። Я вам хочу трошки розказати, як воно проводиться. ባጭሩ ልነግራችሁ እፈልጋለሁ እንዴት መካሄድ እንዳለበት። За церкву ми сказали. ስለ ቤተክርስቲያን ተናግረናል። За вчителів недільної школи ми сказали, як їх потрібно. ስለ ሰንደይ ስኩል አስተማሪዎች ተናግረናል። І це скоро у вас буде. ይሄ አሁን የምላችሁ ሁሉ እናንተ ጋር ይሆናል። Якщо Господь продовжить час і дасть таку можливість. እግዚአብሔር ኃይል ከሰጠንና ጊዜ ከሰጠን ይሆናል። Я зовсім недавно був на Україні, я був удома у брата Алекса Саші. ኡክራይን ነበርኩኝና አሌክሳንደር ጋር ነበርኩኝ።
зустрічалися з вчителями, які готові до вас приїхати і вам послужити. ወደዚህ እዚህ መጥተው እናንተ ሊያስተምሯቸው የሚችሉ አስተማሪዎችን አዘጋጅተናል። Коли правильно підготовлені вчителі, які будуть люди займатися. አስተማሪዎች በትክክል የተዘጋጁ ከሆነ Коли буде церква готова і відкрита до цього служіння. ቤተክርስቲያን ደግሞ ለዚህ ጉዳይ ይህንን ፕሮግራም የምትቀበል ከሆነ То я вам скажу, що відбувається. ምን እንደሚሆን ልንገራችሁ። Ті вчителі, які будуть виходити на поле, сіяти слово Боже, це ворожа територія. እነዚህ አስተማሪዎች Це ворожа територія. Це не наша, це ворожа територія. እነዚህ አስተማሪዎች የሚሄዱበት ቦታ Диявола ті вбити, погубити. እነዚህ አስተማሪዎች የሚሄዱበት ቦታ ጠላት ምንጊዜም መሰናክል ያበጃል። ምክንያቱም ጠላት አይፈልግም። А ви будете для того, щоб їм посіяти Слово Боже. ምክንያቱም እናንተ የእግዚአብሔርን ቃል መዝራት ስለምትፈልጉ ደግሞ እግዚአብሔርን ቃል ደግሞ ጠላት እንዲዘራ አይፈልግም። І тому команда молодих людей, приблизно 20 людей, вони мають бути готові. እነዚህ 20 ተማሪዎች የምላችሁ መዘጋጀት አለባቸው። Вони мають бути припоясані Словом Божим і Божою благодаттю, істиною. እነዚህ 20 ተማሪዎች አንደኛ በእግዚአብሔር ቃል ጠንካራ መሆን አለባቸው። Тому що в них буде війна. ምክንያቱም ጦርነት አለ። Вони будуть сіяти Слово Боже, не віручи діти. የእግዚአብሔር ቃል ለማያምኑ ሕፃናቶች ስለሚዘሩ ጦርነት አለ። Уявіть таку картину. Уявіть таку картину. አስተውሉ። Коли люди підготовлені, прийшли у ваше село. ለምሳሌ ወጣቶች ከተዘጋጁ በኋላ Ви в селі зробили рекламу, і всі діти будуть знати, що у вас буде кемп проходити. Так? ሬክላም ካደረጋችሁ በኋላ እናንተ ቤተክርስቲያን ካምፕ እንደሆነ ሰው ሁሉ ያውቃል፣ ሕፃናቶች ሁሉ ያውቃሉ። І всі діти в селі, якщо їх там є 100, то їх майже 100 прийде до вас. እዛ የምትኖሩበት ገጠር ውስጥ 100 ካሉ 100ዎቹ ይመጣሉ። І ці вчителі, вони будуть підготовлені, і вони будуть по програмі з ними працювати. እነዚህ ያልኳቸው አስተማሪዎች በፕሮግራሙ ምሪት መሰረት ማስተማር ይጀምራሉ። Вони через ці уроки, вони познайомлять дітей з Христом. ልክ ከዛም በኋላ ሕፃናቶች ከክርስቶስ ጋር ይተዋወቃሉ። Вони на доступній мові розкажуть про Христа. ስለ ክርስቶስ በሚገባቸው ቋንቋ ያስተምሯቸዋል። Вони навчать їх молитися. ለምሳሌ እንዴት መጸለይ እንደሚችሉ ሕፃናቱን ያስተምሯቸዋል። Вони за ці дні навчать їх співати, славити Бога, так як ви. ልክ እናንተ ዛሬ እንደምትዘምሩ እንደነበረው ሕፃናት እንዴት መዘመር እንዳለባቸው ያስተምሯቸዋል። Вони навчать їх дякувати за їжу і молитися за їжу. ከመብላታቸው በፊት መጸለይ እንዳለባቸው ያስተምሯቸዋል። Ваші вчителі їх навчать читати Біблію. እነዚህ አስተማሪዎች ያልኳቸው አስተማሪዎቻችሁ መጽሐፍ ቅዱስ እንዴት ማንበብ እንደሚችሉ ያስተምሯቸዋል። І уявіть, така дитина приходить до хати. ይገርማቸዋል። እንደዚህ አይነት ሕፃን ወደ ቤት ሲመለስ Вона приходить до батьків, і вона ніколи такого не чула. Батьки такого не говорили і не вчили. እንደዚህ አይነት ሕፃናቶች ይህን ሁሉ የሰሙ ሕፃናቶች ወደ ቤታቸው ተመልሰው І вони для батьків задають питання. ወላጆቻቸው ምን ይሏቸዋል? А чого ви нам не читаєте Біблію? ለምንድን ነው እኛ ቤት መጽሐፍ ቅዱስ ማይነበበው? А чого ми не молимося? ለምንድን ነው እኛ ማንጸልየው? А чого ми за їжу не дякуємо Богу? ለምንድን ነው እኛ ቤት ውስጥ ስለምግብ ጌታን ማናመሰግነው? Багато таких випадків було на Україні, коли ми працювали. ብዙ አይነት ጥያቄዎች ያቀርባሉ ሕፃናቶች ለወላጆቻቸው። І батьки розуміють, що вони не доробляють ту роботу, яку вони мають робити. Вони Бога самі не знають, як вони їй розкажуть про Бога. እና ይገርማቸዋል። ወላጆቻቸው እንዴት እንደሚሆን እንዴት አያውቁም። ስለዚህ ነገር ስለማይሆን ግራ ይገባቸዋል። Багато дітей вже міняються в таборі, приходять додому і вже вони другі стають. እና ይገርማቸዋል። በዚህ ሕፃናት ካምፑስ ሕፃናቶች ከወጡ በኋላ ይቀየራል፣ ህይወታቸው ይቀየራል። Тому що коли правильно підготовлена команда, благодать її, і вона міняє дітей. በትክክል የተዘጋጀ ግሩፕ ከሆነ ቡድን ከሆነ ምን ጊዜ የሚያመጣው ውጤት አለ። І коли батьки бачать, що в дитини є переміна, вона стає хорошою, вони самі приходять почути, що там відбувається. እና ወላጆቻቸው ሕፃናቶች እንደተቀየሩ ሲያዩ፣ ህይወታቸው እንደተቀየረ ሲያዩ፣ ጥሩ እየሆኑ ሲያዩ እነሱ ራሳቸው ወላጆች ራሱ ወደ ቤተክርስቲያን መምጣት ይፈልጋሉ። Після табора їх запросили до церкви.
ከህፃናት ላገር ከህፃናት ካምፕ በኋላ ወደ ቤተክርስቲያን ይመጣል። И процентів 25-30 дітей біжать до церкви. ይገርማቸዋል። ከ20 እስከ 30 የሚሆኑ ህፃናቶች ወደ ቤተክርስቲያን ይመጣል። І батьки йдуть за ними. ወላጆቻቸው ወደ ቤተክርስቲያን ይመጣሉ ማለት ነው። І багато з них там залишається. እዛው ቤተክርስቲያን ይቀራሉ። Коли правильно. ይህ ትክክለኛ እግዚአብሔር ስራ ነው። Ви розумієте, для чого табір цей? ገብቷቸዋል አይደለ? ለምን እንደሚያስፈልግ በገጠር ውስጥ ለምን የክርስቲያን የህፃናት ካምፕ እንደሚያስፈልግ ገባቸው አይደል? Ви розумієте, що Господь хоче вам дати? እግዚአብሔር ሊሰጣቸው የፈለገውን ነገር ገብቷቸዋል? Чи ви готові сьогодні послухати, прийняти і починати робити цю працю? ይሄ የምላችሁን ነገር ተቀብላችሁ ልትሰሩ ትፈልጋላችሁ? Я дивлюся, як ви вранці прославляєте Бога, ጠዋት እንዴት እንደምትዘምሩ አይቻለሁ። і ви хочете Йому служити. እግዚአብሔርን ልታገለግሉ እንደምትፈልጉ አውቃለሁ። Ви хочете зі Словом Божим вертатися у ваші села і трудитися там, де ви трудитесь. እዛው የምትኖሩበት ቦታ ሄዳችሁ ልታገለግሉ እንደምትፈልጉ ይገባኛል። І ви ж людям проповідуєте і хочете, щоб вони покаялися до Христа прийшли. ሰዎች ወደ ጌታ እንዲመጡ እንደምትፈልጉ ይገባኛል። То Господь вам хоче дати більше трошки, щоб ви їх дітей завоювали, їхні батьки. እና ጌታ ደግሞ ሌላ መንገድ ከፍቶላቸዋል። ህፃናቶችን ወደ ጌታ በማምጣት ሰዎች ወደ ጌታ ወላጆቻቸው ወደ ጌታ እንዲመጡ ታደርጋላችሁ። І вони наповнили ваші церкви. እግዚአብሔር ቤተክርስቲያናቸው І вони були спасені. І вони були спасені. ቤተክርስቲያን ውስጥ የሚመጡ ሁሉ ይድናሉ። А ви, коли будете робити цю роботу, ви оглядаєте, бачите, плоди є. ይህንን ስራ በምትሰሩበት ጊዜ ፍሬ እንዳለ ታያላችሁ። І вам Господь дасть бачити те, що на землі, коли будете жити. А багато не будете бачити, то побачите в небі. ብዙ ነገር ላታዩ ትችላላችሁ፣ ግን ሰማይ ቤት ታያላችሁ። Це лише тому, що ви відкликнулися і пішли. Це лише тому, що ви відкликнулися і пішли. ዋናው የሚያስፈልገው ወስናችሁ ይህን ስራ እንድትሰሩ የእናንተ ውሳኔ። Любі мої, я недавно був на Україні. ወንድሞች ወይ ኡክራይን ነበርኩ። Дуже багато свідчень тих людей, дітей, які були в таборі, вони сьогодні служать Богу. እና ምስክርነት አለኝ። በዚህ ህፃናት ካምፕ ውስጥ የነበሩ ህፃናቶች ጌታ እንዴት እንደሚያገለግሉ። Дуже багато тих молодих людей, які пішли працювати в табори. ብዙዎቹ ወደ ህፃናት ካምፕ ውስጥ የሄዱ ህፃናቶች Вони з різних церков України. ከተለያዩ የኡክራይን ቦታዎች የሄዱ ናቸው። І коли вони 3 дня, 5 працюють у таборі разом, አንድ ላይ 4-5 መስራት ሲጀምሩ вони знайомляться. በመጀመሪያ ይተዋወቃሉ። Женяться, заміж виходять. ቤተሰብ ራሱ ትዳር ራሱ ይመሰርታል። І ті пастори, з якими працюють, їх відчають по церквах. እና ይገርማቸዋል። በዛ የተነሳ ራሱ ብዙዎቹ ወደ ቤተሰብ ይመሰርታሉ። Коли я був на Україні, заїхав на Харківщину. ኡክራይን ውስጥ ሀርኮቭ የሚባል ቦታ አለ። Я був на одному служінні для невіруючих людей. ለአንድ አገልግሎት ውስጥ ነበርኩኝ ለማያምኑ ሰዎች። Я в п'ятницю побув на служінні, просто побув, подивився, бо повний зал людей, невіруючих. ዓርብ ቀን ላይ ነበርኩኝ የነበርኩት ያ ቀን እና አዳራሹ በሙሉ በማያምኑ ሰዎች የተሞላ ነበር። І війна, дуже тяжка ситуація, і люди невіруючі йдуть і слухають Слово. የሚገርማችሁ ጦርነት ስላለ የማያምኑ ሰዎች ሁሉ ይመጣሉ የእግዚአብሔር ቃል ሰው። Ми в п'ятницю побули і поїхали далі. ዓርብ ቀን ነበርኩኝ እዛ ቦታ ወደ የሚያስፈልገው ቦታ ሄድን። Але в неділю повернулися знову сюди, в цей будинок культури. እዛው ተመልሰን ከእሑድ ላይ ተመልሰን መጣን። І до мене підходить одна сестричка, дівчина. አንድ ህፃን ልጅ መጣ ወደ እኔ ምን ትለኛለች? Каже, ви мене знаєте? እኔን ታውቀኛለህ ትለኛለች። አላውቅሽም። Каже, ви коли в п'ятницю приїхали, я як вас побачила, я хотіла до вас підбігти і вас сильно обняти. ዓርብ ዕለት መጥተው እያሉ መጥቼ እርስዎን ላቅፎት ፈልጌ ነበር። Ви колись у нашому селі проводили табір. እኔ የምኖርበት ገጠር የህፃናት ካምፕ አድርገው ነበር፣ አካሂደው ነበር። Я була невіруюча, маленька дитина. እማላምን ነበርኩ።
Я пам'ятаю, ваша команда ставила якусь сценку і ви грали короля, з короною були. እና ያ የሆነ ቲያትር አሳይቶ ነበር ያኔ ሲያካሂዱ ይህ ፕሮግራም። Я думаю, точно, був то в селі. አዎ Правда, አዎ стояв у короні. እያስታወቅ ነበር። እሳቸው ለብሰው ነበር። Каже, я покаялася. እኔ በዛ ፕሮግራም ላይ ንስሐ ገብቼ Я сьогодні місіонером у цій стороні. እኔ አሁን በሌላ እንደ ሚስዮን ሆኜ አገለግላለሁ አለቻቸው። Каже, я вчилася в місіонерській школі на місіонера. ሚሽነር ትምህርት ቤት ውስጥ ለሚሽን ተምሬያለሁ። Показує мені кольцо, каже, сьогодні я заміж виходжу сьогодні. Каже, чоловік мій місіонер, жених. አሁን ይኸው ትዳርም ሊይዝ ነው ትዳርም ሊኖረኝ ነው አለቻቸው። Це буде так. ያ የህፃናት ካምፕ ውጤት ነው። Це проти тієї роботи. ያ የህፃናት ካምፕ ውጤት ነው። За той час, коли я був на Україні і до війни, ከጦርነቱ በፊት більше мільйона, до мільйона дітей, які почули про Слово Боже, про Христа. በዚህ ካምፕ የተነሳ ወደ ሚሊዮን የሚሆኑ ህፃናቶች ሰምተዋል። Тільки зараз я розумію, чому Господь перед війною зробив такі великі посіви. አሁን ነው እየገባኝ የመጣው ለምንድን ነው ከጦርነቱ በፊት ይህን ነገር ጌታ ያደረገው? Я пам'ятаю добре, що ми в таборах говорили, що дітки, коли буде дуже тяжко, щоб ви знали, до кого звертатися. እና ይገርማቸዋል። በዚህ በፕሮግራም ውስጥ በካምፕ ውስጥ ህፃናትን ስናስተምራቸው ሲከብዳችሁ ህፃናቶች ወደ እግዚአብሔር ጩሁ ብለን እናስተምራቸው ነበር። Сьогодні прийшла війна. አሁን ጦርነት ነው ያለው ኡክራይን ውስጥ። Сьогодні дуже тяжкий час. በጣም ከባድ ጊዜ ነው ለኡክራይን። І вам брат Алекс про це говорив. አሌክስ ስለዚህ ጉዳይ ነግሯቸዋል። Господь передбачав наперед. እግዚአብሔርን ቀድሞ ይሄን ነገር ስላወቀ ቀድሞ አዘጋጅቶ ነበር። І підняв церкви і молодих людей, щоб не зробили оці посіви. የተለያዩ ቤተክርስቲያኖችን አንስቷል፣ ወጣቶችንም አንስቷል። Уявіть таку картину. እና ትዝ ይበላችሁ Ви в селі проповідуєте дорослим людям. ዛሬ ጌታን ለሚያውቁ ሰዎች ወንጌል ትሰብካላችሁ። Ці люди вже дуже багато нагрішили. እነዚህ ጌታ የሚያውቁ ሰዎች ብዙ ኃጢአት ሰርተዋል። І їм тяжко прийти до Бога. ወደ ጌታ ለመምጣት ይከብዳቸዋል። Маленька дитина, коли починає жити, ግን ህፃን ልጅ ገና ህፃን የሆነች ልጅ ግን ህፃን የሆነ ሰው ግን ህፃን የሆነች ልጅ ви їй посіяли Слово Боже. የእግዚአብሔር ቃል የሚዘሩባቸው ከሆነ Вона з дитинства прийшла до Бога. ከህፃንነቱ ወደ ጌታ ከመጣ А їх прийдуть сотні тисяч. እንደዚህ ከህፃናት የሚወጡ ብዙ ሺዎች ይሆናሉ። Уявіть, наскільки менше буде гріха на землі. እንደዛ ከሆነ ምን ያህል ምድር እንዴት የተቀደሰች እንደምትሆን ይታያል። Ви уявіть, що ота дитинка, яка прийде до Бога, в неї поміняється сім'я, в неї поміняється вся родина, покоління зміниться і прийде до Бога. ወደ ጌታ የመጣ አንድ ህፃን ልጅ የእሱ ቤተሰብ እንዴት እንደሚቀየር Тому що ви, ваша молодь, почали сіяти Слово Боже. ከቤተሰቡ ቀጥሎ ያለው ደግሞ ምን ያህል ህብረተሰብ እንደሚኖሩ ይታያል። የተቀደሰ ህብረተሰብ። І скажіть мені, як його не робити? እንዴት ነው ግን መስራት የሚቻለው? Христос для цього прийшов. ጌታ ኢየሱስ ለዚህ ነው የመጣው። Він віддав життя, щоб ми були спасені, я з вами. ጌታ የመጣው እኛን ለማዳን ነው። Апостоли, які послідували за ним, життя віддали. Чого? ሐዋርያትም ህይወታቸውን ለእሱ ሰጥተውት ነበር። Христос вчора, сьогодні і навіки той сам. ኢየሱስ ክርስቶስ ትናንትም ዛሬም ሕያው ነው። Він не змінився. አልተቀየረም። Він і сьогодні призиває нас. ዛሬም እናንተን ይጠራቸዋል። Є дуже багато перешкод. ብዙ አይነት መሰናክል ሊኖር ይችላል። Але нам потрібно йти. ነገር ግን መሄድ አለብን። Нам потрібно сіяти ነገር ግን መዝራት አለብን። і робити все можливе. የሚቻለን ሁሉ ማድረግ አለብን። Як вчора говорили, що ви Ефіопія і Африка, вона знала про Бога. ትናንትና እንዳላችሁት እንደሆነ ኢትዮጵያና አፍሪካ ወንጌል እንድታውቁ І ነው ያላቸው багато дітей прийшли до Бога. እና ብዙ ህፃናቶችን ወደ ጌታ እንዲመጡ ነው ሲጸልዩ የነበረው። Оце задача сьогодні стоїть для вас. ስለዚህ ይሄ ዛሬ ይሄ ጉዳይ ለእናንተ ነው። Ми хотіли раніше приїхати, але не були ми готові. Ви не були і ми не були готові передати. ከዚህ በፊት ይህን ነገር ልናደርግ ፈልገን ነበር፣ ግን ሁላችንም አልተዘጋጀንም። እናንተም አልተዘጋጃችሁም፣ እኛም አልተዘጋጀንም። Але Господь приготовив точно. ነገር ግን ጌታ ያዘጋጀን ነበር። І Він хоче сьогодні дати нам це. ይሄንን ዛሬ ሊሰጣችሁ ይፈልጋል። Він хоче дійсно припоясати, дати сил, ኃይል ይሰጣቸዋል፣ дати розуміння, ጥበብም ይሰጣቸዋል፣ щоб ви прийняли. እንድትቀበሉት І ви передали, навчилися і передали ተምራችሁ ለሌሎች እንድታስተምሩ። те, що хочете. ጌታ የሚፈልገው ተምራችሁ ለሌሎች እንድታስተምሩ ኃይልና ጥበብ ይሰጣቸዋል። Пам'ятаю, як
ሲጋን የሚባል ህብረተሰብ አለ። መጥፎ ህብረተሰብ І зустрівся з одним пастором циганом, እዛ የዛ የሲጋኑ ፓስተር አውቀዋለሁ። እሱ ጋር ሳወራ який був настоящий циган, який крав крепко. እና በጣም ኃይለኛ ሲጋናዊ ነው። Він був неграмотний, в школу не ходив. ትምህርት ቤት ስላልተማረ መሀይም ነው። Ні читати, ні писати. መጽሐፍም አይችልም፣ ማንበብም አይችልም። Але коли одного разу він почув про Бога, ነገር ግን አንድ ቀን ስለ እግዚአብሔር በሰማ ጊዜ він покаявся. ንስሐ ገባ። До нього приходить пророк አንድ ነቢይ መጥቶ і каже, що я буду тебе вчити. እኔ አንተን አስተምርሃለሁ አለው። እግዚአብሔር በነቢይ በኩል እኔ አንተን አስተምርሃለሁ አለው። Там ще було слово таке, що я приходжу тебе на служіння і хочу проповідувати. እንደውም ከዛ አልፎ ተርፎ ደግሞ አንተ ወደ አገልግሎት ትመጣለህ፣ አገልጋይ ትሆናለህ። І він каже, я йду додому і кожен вечір сижу, відкриваю двері, думаю, коли Христос прийде, буде мене вчити. እና ይገርማቸዋል። ሁሉ ጊዜ ሲጸልይ ይሄ ሲጋኑ ማለት ይሄ ሲጋኑ ፓስተር ሲጸልይ በር ከፍቶ እንዴ መቼ ነው ክርስቶስ መጥቶ የሚያስተምረኝ እያልኩ ጸልይ ነበር። Каже, він не приходить. ክርስቶስ አልመጣም፣ አያስተምረኝም። መቼ ነው የሚመጣው? Але приходили брати з церкви і мені читали слово. ነገር ግን ወንድሞችና እህቶች እየመጡ ያስተምሩት ነበር። А пізніше я зрозумів, що так мене Господь вчить. በዛ የተነሳ መማር ጀመረ ይሄ መሀይም ሰው። Тому, любі мої, на вас велика відповідальність. ስለዚህ በእናንተ እግዚአብሔር ትልቅ ኃላፊነት ጥሏል። Брат Алекс говорив, አሌክስ እንዳሉት що це слово в неї живе і діяння, ይህ ቃል ሕያው ነው፣ і діє оце слово. ይሰራል። የእግዚአብሔር ቃል ዛሬም ይሰራል። Оце слово, воно має силу міняти і нас, і тих людей. የእግዚአብሔር ቃል እኛን ይለውጣል፣ ሕፃናቶችንም ይለውጣል። Я прочитаю ще один вірш. አንድ ቃል እናነባለን። Він записаний в Ісаї. ኢሳይ ወደ 6 глава, ትንቢተ ኢሳይያስ 6 глава і 8 вірш. Ви пам'ятаєте про Ісаї, коли він пішов в храм? Він знав Бога, він служив Богу. Але коли Господь йому явився, він бачив, що він пішов. І не такий. 8 стих. ኢሳይያስ ትንቢተ ኢሳይያስ 6:8 ከዚህ በኋላ እግዚአብሔር ማንን እልካለሁ? መልእክተኛ የሚሆንልኝስ ማን ነው ሲል ሰማሁት። እኔም እነሆ እኔ እሄዳለሁ፣ እኔን ላከኝ አልኩ። አሜን። І коли він почув, каже, кого мені послати і хто піде для нас? І коли він каже, кого мені послати і хто піде для нас? ከዚህ በኋላ እግዚአብሔር ማንን እልካለሁ? መልእክተኛስ የሚሆንልኝስ ማን ነው? І я сказав, Ісая сказав, ось я, пішли. ኢሳይያስ ምን አለ? እኔ ይኸው እኔ አለሁ አለ። І ми сьогодні читаємо за Ісаю, як його Господь використовував. ያው ዛሬ እንዳነበብነው እንዴት እግዚአብሔር ኢሳይያስ እንደተጠቀመበት ታውቃላችሁ። Тому що він послухався і він пішов. እግዚአብሔርን ሰምቶ ታዝዞ ሄደ። І Бог через нього робив велику роботу. በእሱ የተነሳ እግዚአብሔር ትልቅ ስራን ሰራ። Коли я повернувся до Америки після України через 5 років, ተመልሼ ወደ አሜሪካ ከ5 ዓመት በኋላ ሲሄድ я з братом Петром поїхав у Домінікану, він мене запросив. ከወንድም ጴጥሮስ ጋር ወደ ዶሚኒካን ሄደን ነበር። І ми розпочали там оце служіння, про яке я вам сьогодні говорю. ይህንን ፕሮግራም አሁን ዛሬ የምነግራችሁን ፕሮግራም እዛ ጀምረናል። Там піднялися люди для цієї роботи, і вони сьогодні роблять цю справу. ብዙ ወንድሞችና እህቶች ተነስተው ይህንን ፕሮግራም እየተካፈሉና እያገለገሉ ነው። Ми плануємо в лютому місяці брат Алекс і Петро знову там буде в Домінікані. የሚቀጥለው ወር እዛ ሄደን እንደገና ይህን ፕሮግራም እንቀጥላለን። Проводити конференцію для пасторів і для вчителів навчання. ለወንድሞች ለአስተማሪዎች እና ለፓስተሮች ይሄን ፕሮግራም እናስተምራቸዋለን። У цей час, коли я був вже в Америці, є така країна Молдавія. ይገርማቸዋል። ማልደማ የምትባል ሀገር አለች። Вона біля України. የኡክራይን ጎረቤት ሀገር። Побачили ті браття, оце служіння на Україні, кажуть, поможіть нам. እና እነዚህ ማልደማ ውስጥ የሚኖሩ ወንድሞች እና እህቶች ፕሮግራሙ እንዴት እንደሚሰራ አይቶ እባካችሁ እኛ ጋር ጀምሩ። Команда молодих людей з України поїхали туди 2 рази. ከኡክራይን ያሉት ወንድሞች ይህ ፕሮግራም የሚያውቁ ወንድሞች እዛ ሄደው 2 ጊዜ ሄደው አስተምረው ነበር። Вони так само розказали про це служіння народу, який хотів служити.
ይህንን ፕሮግራም ካስተዋወቁ በኋላ І сьогодні молдавани по Молдавії працюють і слід Слова Божого. እዛው ማልዳባ ውስጥ ማልዳባ የሚባል ሀገር ውስጥ አሁን ይሄ ያደረገው ፕሮግራም የምናደርገው ፕሮግራም እዛ ተጀምሯል። На сьогоднішній день на серце лягло, що потрібно їхати у Європу, тому що там дуже багато українських іммігрантів. ዛሬ እንደውም ሌላም ሀሳብ አለን ኢሮፕ ውስጥ ሄደን ልንሰራ። ምክንያቱም ኢሮፓ ውስጥ ብዙ ኡክራይኖች አሉ፣ ስደተኛ ኡክራይኖች አሉ። Війна їх розсіяла, щоб вони їхали по світі і оселялися. በጦርነቱ የተነሳ ብዙ ኡክራይኖች ተሰደዋል። Любі мої, ወንድሞች ወይ Господь так само і вас називає. እግዚአብሔርን እናንተን እንደዚህ ይጠራቸዋል።